такий авторитет мав Кирил, як колись Марк Ефеський. Спомнім, коли на Ферраро-Флорентійській унії, то був 1439 рік, восточні патріархи і митрополіти хотіли надіятися, що Западна церква єпископ Римський поможе їм зібрати армію проти надвигаючихся мусульман, купилися тим, що заключили унію із Римом. Що таке унія? Унія не просто двоє єднаких соєдинилися. В розумінні Папи Римського і донині унія – це не просто союз двох рівних, це союз Рима істинного із отпадшими людьми, котрі в церкві не були. Коли починалися унії, Брестська унія, та ж сама Флорентійська унія, тоді підписали всі восточні патріархи, кроме Марка Ефеського. І коли Папа Римський узнав, що той не підписав, сказав, нічого ми ся не добили. Так і все стало. Марк Ефеський вертається обратно, об'являє народу про злочин, який зробив хто? Не діякон, не водитель машини, не придворник коловорит, а патріарх, митрополіти. От чому православні християни ніколи тимся не купували, що, мол, виділи митрополіта, а нараз падали. Ні. Сперва узнали, іди сюди, яка твоя віра, як ти несеш подвиг. Ведь колись і покійний митрополіт Філарет, був і нам Філарет митрополіт, але наш народ уважає митрополіта, коли був наш, коли він відступив, народ повний в степені принципово відступив від нього. От чому і нині такий образ великий славу має святитель Кирил Олександрійський. Бог приготовив нас до будущої слави. Павел каже, Бог, коли хоче нас наділити великою славою, то при нас милує деколи наших ворогів, опонентів, гонителів. Так і сказано, що Бог довго терпить ворогам церкви. З одного боку чекає, коли покаються. Питання релігії – то принципове питання. Нас не цікавить ні патріархи, ні митрополіти. Якщо один із них вступив в розкол, тим днем відсікається від народа Божого. Такий наш народ принциповий. І тому, коли видимо, що Господь при нас терпить опонентів або ворогів церкви, нараз читаємо апостола. Бог, щоб показати гнів, явити своє могущество, щадить сосуди гніва, котрі вже готові к погибелі. Так, вони не нещиславні митрополіти, патріархи, а це сосуди, приготовлені к гибелі. Но Бог їх щадить. Почому? Даби в місті явити багатство слави свої над сосудами милосердя, над нами, котрі нас приготовив до вічної слави. І так, православні ніколи не удивлялися, не задавали питання, чому, Боже, їх не караєш? То питання ніколи не ставили православні. Православні по ученню Євангелія завжди знали, Бог прощає, довго терпить, в принципі, і нас терпить, доки ми не розкаємося, но найбільше опонентів, ворогів церкви, противників церкви довго терпить, чекає їх покаяння. Но прийде час, коли Господня сила принесе подаруночок всім нашим, і ми будемо мати можливість отримати у Бога небесну нагороду на противагу тим, хто буде мати вічну погибель по рішенню Господа. Господи, благослови наших людей.
держишся канонічної церкви. Поможи нам, щоб ми ніколи не усумнівалися, що віра в Христа – це не дитяча ігра, не дитяча забава. Боже мати, укріпи нас, як молився святитель Кирил Олександрійський, щоб в трудні времена ніколи не шкодувати трудів на захист церкви, захист своєї віри, на поміч людям, щоб людей підкріпляти в такі трудні моменти для церкви, щоб одержалися істинної віри, бо лише так ми діти Божі, діти славної церкви православної, канонічної, спасительної, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.